Цей день в ефірі з новинами останнього робочого дня тижня. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Розпочинаємо з такого. Останній бій Миколи Скидана. Він що воював. В Криворіжці провели в останню путь героїчного земляка. Вшанували пам'ять побратимів. Вічна пам'ять героям, слава їм. На місцях поховання нацгвардійців встановили прапори 21-ї бригади імені Петра Калнишевського. Подалі від обстрілів. За минулий місяць приїхало понад 241 одна людина. Зростає кількість переселенців, що їдуть до Кривого Рогу з гарячих регіонів країни. Сьогодні Криворіг попрощався з героєм, який стояв на захисті України 10 років. Доброволець Микола Скидан пройшов усі гарячі напрямки фронту. Героїчний воїн мав численні нагороди, у тому числі Державний орден за мужність. Яким був Микола Скидан, розкаже Анна Ніколаєнко. Сьогодні криворіжці провели у вічність Миколу Скидана, героя, який 10 років стояв на варті нашого спокою, виборював майбутнє України на всіх гарячих напрямках фронту. У мирному житті він був заступником директора комунального підприємства «Муніципальна гвардія». У 2014-му попрощався з родиною і добровільно приєднався до 40-го батальйону «Кривбас». Пізніше боронив рідну землю у складі окремого мотопіхотного батальйону 17-ї танкової бригади 37-го. Батальйону. Останній бій прийняв воїном 92-ї бригади. Я з Олексійовичем був з 22-го року, воював в розвідці, ну і по теперішній час. Разом були, пройшли немало. Настоящий воїн постійно нас тренував, постійно скоро в бой. Ну, тобто, якби не він, то ми б ще на Херсоні половина загинула, а так тільки його, ну я раненого його виносив з цього ще на Херсоні. А так, ну людина з великої літери. Микола Скидан ще з часів АТО мав позивний «Восток», бо пройшов запеклі бої під Авдіївкою, Маріуполем, Іловайськом, Широкиним, Горлівкою. 4 рази був тяжко поранений та, ледь відновившись, знову повертався у стрій. 2 вересня мужній криворіжець загинув через підступний удар ворога на Покровському напрямку у Гродівці на Донеччині. Кажуть, на позиції чи 152-й прилетів, чи впівішка прилетіла, і в нього поранення з лівої сторони, туди під серце. Родичі та друзі згадують, Микола був завжди усміхнений, впевнений у своєму виборі – бути захисником і підтримкою для інших. Він був дуже доброю людиною. Завжди улибався, завжди казав, що все, як я питала, коли приїжджав, ну, на фронті воював і те саме, і руку розробляв, і все остальне. І все казав, що буде все буде добре. Він, мабуть, стояв за країну. І те, що треба було двоювати, це його було. Не дивлячись на що, на ці 10 років, що він воює, він на раніння і цією рукою, яку він розробляв, він що воював. Коли у нього спрашували всіда, як у нього діла, коли ми з ним зазванювалися, він завжди казав, то коротко і ясно. І що живий. Він був для мене як папа. Воїн став опорою і для благодійників та волонтерів, приділяв увагу родинам військовополонених. Кожен, кого торкнулося полум'я війни, був для нього побратимом. Мужній, сильний. Він така скеля, поряд біля якої було не страшно. Але при цьому він дуже добрий, дуже м'який, якщо на війні. З ворогом був жорсткий, то з нами він був, з друзями дуже добрий. Це дуже добра, щира людина, принципова. Ну, він просто був наш, і складно до нього зараз казати слова «був», тому що ну, він просто наш. Всі роки Кривий Ріг навіть собі не уявляє, кого він втратив. Серед численних нагород Миколи Скидана – державна відзнака, орден за мужність 3-го ступеня. У 47 років оборонець країни пішов до Небесного війська, але слава його лишиться на землі назавжди. Слава!
Анна Ніколенко, Олексій Правицький. Цей день. До Дня захисників і захисниць України на місцях поховання криворізьких нацгвардійців встановлені нові прапори. Так вшанувала полеглих бійців 21-ша окрема бригада охорони громадського порядку імені Петра Калнишевського. Детальніше у сюжеті. Прапор 21-ї окремої бригади імені Петра Калнишевського бійці військової частини 3011 пронесли найважчими фронтовими дорогами. З ним перемагали і віддавали за незалежність держави життя при обороні Маріуполя, звільненні Херсонщини, у боях на Донеччині. У День захисників і захисниць України прапори бригади принесли на могили полеглих бійців. До цього пам'ятного дня і вирішили нашим хлопцям встановити цей прапори і вшанувати пам'ять загиблих наших побратимів, нашої військової частини. Написано наш підрозділ, 21-ша бригада охорони громадського порядку імені Петра Калнишевського. Вічна пам'ять героям, слава їм, і вони назавжди в наших серцях. Такі прапори на могилах криворізьких нацгвардійців – немов маяки для кожного, хто прийде віддати шану герою. Це саме перше, що роблять наші хлопці, повертаючись з полону. Як тільки вони проходять реабілітацію, щойно стають на ноги, вони повертаються в місто, йдуть на кладовище, йдуть віддати шану своїм побратимам. Ті люди, які приходять відвідати наших героїв, вони на око бачать напрям руху, вони бачать свого побратима. Михайло Бостров, Олександр Домашов, Денис Захаров. Цей день. У Кривому Розі Центр гуманітарної допомоги третій рік підтримує переселенців. За останній місяць збільшився потік людей з населених пунктів, які вже у вирі бойових дій або під постійними обстрілами, кажуть координатори центру. Крім прихистку, цим людям необхідна юридична, медична та психологічна допомога. Тож роботу волонтерів і спеціалістів різного профілю знову побільшало. Розповідає Тетяна Васильєва. Географія місць, звідки Кривий Ріг приймає новий потік переселенців, Покровський, Нікопольський райони та населені пункти Донеччини, що опинились в епіцентрі активних бойових дій. 18-річний Олексій з Мирнограду. Там, попри небезпеку, застались опікуни – бабуся і дідусь. Хлопець каже, довго не затримається і в Кривому Розі. У нас жах, стріляють, ракетами б'ють по домах, по інших структурах. Тому і вирішив виїхати. Хочу піти військовим, тому що, по-перше, у мене до цього є розположення якесь. Та хочу захищати свою рідну Україну та свій дім на Донбасі. Ось так. Волонтери Центру гуманітарної допомоги на базі Народного дому приймають близько 15 внутрішньопереміщених осіб щодня. За минулий місяць приїхала понад 241 одна людина. Є люди, які приїжджають, вже знають, де будуть останавливатися, де будуть жити. Є люди, які ще не розуміють, куди їм їхати, що робити. Тому працює в штатному режимі транзитний дитячий садочок, де люди можуть зупинитися. Там є, можна відпочити, помитися, поїсти. Поки люди приймуть для себе важливе питання, що вони будуть робити далі. Чи будуть шукати тут, у нас, в нашому місці житло, чи поїдуть далі. Наталія Патрушева розповідає, до центру потрапляють і переселенці з пораненнями та невиліковними хворобами. Тож координатори напряму співпрацюють з медичними установами міста. Дуже затребувані психологічна і юридична допомога. В нашому місті і прильоти, і діти дуже страждають від цього. Треба знайти їм розгрузку, допомогти їм прийти до тями. Також працюють наші юристи. Юристи працюють, допомагають людям і зібрати документи, і в правовому полі роботують, роз'яснюють, які є види компенсації, де отримати, до кого можна звернутися, як звернутися до Європейського суду. Робота волонтерського штабу ВПО та Егіда-центру з кожним роком набирає обертів, освоюють нові масштабні проєкти. Охоплення переселенців, що потребують допомоги, вже сягає за межі міста і навіть області.
області. Ми не залишаємо своїх переселенців, які повторно повернулися у Херсонську область, туди виїжджають наші мобільні бригади. Мета нашої організації – це допомога бенефіціарів. В даному випадку, мабуть, вже вся громада Кривий Ріг, ми не можемо сказати, що тут немає постраждалих, як психологічні, матеріальні і так далі. І далі розбудова потенціалу громади. Відкриваємо центри, ремонтуємо лікарні, далі буде. Встановити істину, відновити справедливість, притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців – це мета ще одного напряму діяльності організації. Правники цього проєкту готові представляти інтереси постраждалих від воєнних злочинів РФ в Україні у Міжнародному кримінальному суді. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день. З початку року понад 220 суб'єктів господарювання у Кривому Розі подали заявки на отримання грантових коштів за державною програмою «Є-робота». Покровський, Довгинцівський та Металургійний райони у лідерах із залучення підприємців до участі в міжнародних та вітчизняних грантових програмах. У Покровському районі за рік створено додатково півсотні робочих місць. Тему продовжить Валерій Кожухар. Державні та міжнародні гранти – реальний шанс підтримки малого і середнього бізнесу. Супровід претендентів на гранти ведеться у кожному районі нашого міста. Від подачі підприємцями заявок на писання та захисту проєктів до отримання коштів та створення нових робочих місць. У Покровському районі з початку року понад 40 суб'єктів господарювання подали заявки за програмою «Є-робота». 26 з них отримали підтвердження про фінансову підтримку. Очікуваний обсяг фінансування – майже 7 мільйонів гривень. По цим програмам, котрі зроблені і в державі, і в місті, і працюємо із банками, і з міжнародними нашими партнерами, котрі надають гранти для розвитку підприємництва малого та середнього бізнесу в нашому місті і в державі. Тільки в цьому році вже 194 підприємства створені і більше 220 робочих місць. І для цього отримали гранти 47 мільйонів 200 тисяч. І місто завдяки цьому теж розвивається, і люди мають можливість і працювати, і мати можливість жити. Альона Даценко за фахом кондитер. Каже, про власну справу мріяла давно. Своє кафе відкрила завдяки грантовій підтримці. Отримала грант у січні 2004 року. Подалася на грант у 2023 році. Довго дуже чекала. Ця програма мене спонукала відкрити ФОП. Я відкрилася і почався цей процес. Гроші прийшли в січні, тому я почала поступово витрачати його. От вітринку купила холодильну, барну стічку, потім меблі. Дуже багато меблів і дерев'яні, і м'які, і на кухні металеві, і витяжка, і духова шафа, і кавомашина ще. Тобто ці гроші дуже мені допомогли. А хто мені підказав, це Покровський виконком. Вони мені допомагали, підказували. Також центр зайнятості був зі мною поруч. Завдяки державній програмі «Грант на власну справу» підприємиця створила додатково два робочих місця. Ще одна учасниця цієї грантової програми – Анна Фролова. У Покровському районі вона відкрила квітковий магазин. Зараз працюємо у напрямку його розвитку, займаємося новими напрямками квітковими, такими як ландшафтний дизайн, такими як після покупцеве вже обслуговування клієнтів. Взагалі стараємось робити все для того, щоб покупець був задоволений. Покровський виконком допоміг нам оформити грант, супроводжував нас на всіх етапах отримання гранту. І зараз, якщо нам потрібна якась консультація, ми до них звертаємося, отримуємо досить кваліфіковану допомогу. Ще один вдалий приклад залучення державних грантових коштів реалізований у цій стоматологічній клініці. Заклад працює на сучасному рівні, тож потребує постійної модернізації, оновлення обладнання. Участь у грантовій програмі принесла бізнесу кошти у розмірі 250 000 гривень. Відтак придбали нове медичне обладнання. Придбали за ці кошти сканер для сканування відбитків на протезування.
І також ми до цього влаштували на роботу двох працівників. Підприємці Покровського району цьогоріч використовували грантові кошти у сферах ресторанного бізнесу, торгівлі та виробництва. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день. Цей день триває. Випуск продовжать такі теми. Потруїли собак. Вони в таких муках, що це не можна дивитися. Мешканці Зарічного прагнуть покарання для зловмисників, що познущалися з тварин. І подарунки, і профілактичні настанови. Подивилися, чи приступили діти до навчання, чи є у них необхідні гаджети. У місті проходять рейди «Урок» та «Діти вулиці». Золото всеукраїнських змагань. Перше місце серед всього всієї своєї вікової категорії. Готувались ми з нею на ці змагання 2 місяці. Криворожанка Софія Нечипоренко стала переможницею чемпіонату України з художньої гімнастики. Мешканці Зарічного сьогодні вранці забили на сполох. На мікрорайоні хтось потруїв бездомних собак. Люди запевняють, тварини стерилізовані, спокійні і, мовляв, нікому не заважали. І це далеко не перша така історія. Вікторія Добровольська була на місці подій. Валентина Вікторівна – мешканка Зарічного. Безхатніми собаками опікується вже майже 2 десятиліття. Тож про сьогоднішні події говорить з хвилюванням. У 7:30 мені позвонила жіночка, кричить: «Валя, отравили собачку». Ні, я прийшла, то вона вже лежала мертва. Друга теж була така чисто риженька. Вона як лежала коло бордюрки, ну потім вона в такій агонії схватилася, в неї піна з рота. Куди вона побігла, вона в цю сторону пішла. Ми ось ходили, не можемо знайти її поки. А це зразу померла. Жінки сподівалися, що другу собаку вдасться знайти і врятувати. Цілий день присвятили пошукам тваринки. Утім, марно. Вони нікого не кусали, вони стерильні, ми їх простерилізували в центрі. От, і дітки гралися з собачками, люди, які добрі душою, їх підкармлюють, дивилися. Ну, а тепер знаходяться ці дохандери, напевно, почали в нашому районі отравляють собачок. Ну, ми переживаємо, тому що дуже, як кажуть, знаєте, як кажуть, повибрасували ж собачок, як уїжджали люди з міста. І ми ними всіма опікуємося, де бачимо, кормимо, лікуємо. І в нас ось на цій стороні теж собачки, ми за них дуже переживаємо. Сьогоднішній випадок далеко не перший, розповідає жінка. Років, мабуть, 3 чи 4 назад теж було травлення, а одну повісили у нас. У мене 33 собаки під опікою. Кооператив «Зв'язний», СТО-1, СТО-2, так що в мене дуже багато собачок. Кожен подібний випадок мешканці фіксують у поліції. Сьогодні, як случилася ця в нас біда, ми позвонили поліції. Поліція приїхала, ну не поліція, а слідча група. І вони зложили заяву, написали все, і сфотографували теж. І поїхав. Хотілося ж, звісно, щоб люди якісь були більш душевними, чуйними, щоб вони не чіпали цих бездомних собачок. І ми ж не заставляємо, ми самі від себе їх, як кажуть, кормимо, лікуємо. Ну не чіпайте їх, не можна так травити. Вони в таких муках, що це не можна дивитися. 6 вересня до поліції звернулася жінка із письмовим зверненням за фактом отруєння тварин. Наразі дана інформація зареєстрована та перевіряється. Всі обставини з'ясовуються. По обіді стало відомо вже про 3 загиблих від отрути собак. Жінки знають, що знущання над тваринами – справа підсудна, тож хочуть, аби зловмисникам таке не сходило з рук. Щоб наказували, чи штраф, чи якісь роботи. Молюся і прошу Бога, щоб їх захистили наші хлопці, які ось привозять собачок, які годують там бездомних на території, як опірують. І котиків, і рятують, а тут вбивають, у нас привозять. Ну не так, ну у волонтерів всі, як кажуть, все вже, як кажуть, переповнено цими животними. Бо вони їздять на ці території, забирають. Ну так і ви ж будьте людьми. Ну за чого ж ви вбиваєте? Воно ж просто води налити, ну не вбивайте. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні працівники служби у справах дітей спільно з фахівцями ювенальної превенції провели у Саксаганському районі профілактичний рейд. Відвідували сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. Вели профілактичні бесіди і дарували дітям шкільне приладдя. Детальніше в нашому сюжеті. Цьогоріч навчання у криворізьких школах, гімназіях та ліцеях стартувало 2 вересня. Тоді ж у місті розпочалися традиційні для цього періоду профілактичні заходи – рейди, діти, вулиці та урок. Їх проводять фахівці служби у справах дітей разом з працівниками ювенальної превенції. Їхня мета – тримати під контролем питання щодо утримання, проживання, а також навчання дітей з тих сімей, які наразі перебувають у складних життєвих обставинах. У ході цих рейдових заходів ми, крім того, що виявляємо дітей, які не охоплені навчанням, ми відвідуємо і сім'ї. Сім'ї які, з дітьми, які перебувають на обліку в службах у справах дітей виконкомів районних у місті Рад. На сьогоднішній день на обліку в районних службах перебуває 630 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Більшість з яких виховуються в сім'ї, де батьки неналежним чином виконують, на жаль, свої батьківські обов'язки. Сьогодні такий рейд у Саксаганському районі. Відвідали близько 5 сімей. Фахівці обстежили умови проживання дітей, наявність необхідної для навчання техніки та провели профілактичні бесіди. У рамках міської акції діти отримали подарунки – канцелярське та інше приладдя, яке неодмінно стане їм у пригоді під час навчання. Це багатодітна сім'я пані Оксани. У неї 5 дітей – 3 хлопчиків та 2 дівчаток. Єлена Володимирівна нам постійно допомагає. Постоянно сприяет тому, чтобы дома было чисто. Какие-то мероприятия постоянно нас зовет. Спасибо большое. Одеждой помогают, продуктами питания. Это же канцелярия получается. То, что могут, то тем и помогают. Со своей стороны я делаю все возможное, чтобы дети нормально жили. Спеціалісти відвідали не тільки багатодітні сім'ї. Це сім'ї, до роботи з якими були залучені суб'єкти взаємодії, були залучені громадські організації, благодійні фонди. Ми не тільки здійснили обстеження житлово-побутових умов, ми подивилися, чи приступили діти до навчання, чи є у них необхідні гаджети, канцтовари. І провідали наші сім'ї, які перебувають у нас на обліку. Результати сьогоднішнього рейду нас порадували. Звісно, з батьками і з дітьми проведено профілактично-роз'яснювальні бесіди. Проте дітей, які не приступили до навчання із цієї категорії сімей, не виявлено. Фахівці служби у справах дітей наголошують на важливості ролі батьків у становленні та розвитку маленької людини. Шановні батьки, саме ви несете відповідальність за своїх дітей. Контролюйте поведінку своїх дітей, доглядайте за навчанням, бережіть їх життя та здоров'я, тому що саме безпека, благополуччя вашої дитини, вона залежить саме від вас. У нас, до речі, в службах у справах дітей працюють телефони гарячої лінії, за якими кожен мешканець нашого міста може звернутися і надати інформацію про проблемну сім'ю, про сім'ю там, де дитина потребує дійсно соціальної допомоги та підтримки. Є контактні телефони, адреси служби у справах дітей. Працюють вони щоденно, ми працюємо з 8 до 16:30, крім вихідних. А вихідні дні, якщо є така проблема, то повідомити можна за телефоном 102. Дар'я Яськова, Олексій Васильченко. Цей день. У Львові пройшли всеукраїнські змагання з художньої гімнастики. Кривий Ріг представляла Софія Нечипоренко. У своїй віковій категорії вона отримала золото престижних змагань у вправі з м'ячем та стрічкою. З чемпіонкою поспілкувались наші журналісти. Софія займається художньою гімнастикою 9 років. Має досвід участі у міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних змаганнях. Юна спортсменка не раз піднімалася на п'єдестал пошани. Новий спортивний сезон розпочала зі всеукраїнських змагань у Львові. Я там виступала обруч та м'яч. Це були нові види, нові програми. Я виступила дуже добре. Тренувала мене тренер. Це, звичайно, батьки, родина. І всі мої друзі.
Ці змагання об'єднали велику кількість спортсменів з різних куточків країни. Проте це не завадило Софії вибороти чергове золото. Було близько 500 учасників на цьому турнірі. Софія посіла перше місце серед всієї своєї вікової категорії. Готувались ми з нею на ці змагання 2 місяці. Дуже задоволена я Софією. Звичайно, помилки завжди є, але ми працюємо. Виправляємо. На цьому Софія та її тренерка не збираються зупинятися. Продовжують тренуватися, аби підкорювати нові вершини. Наступному році Софія Нечипоренко готується отримати новий спортивний розряд. З нового року Софія перейде на програму кандидатів у майстри спорту. Наше завдання – добре виступати на чемпіонатах і старатись підтвердити цей розряд. Михайло Бостров, Олексій Васильченко. Цей день. На сьогодні це все. Тихих і спокійних вихідних бажаємо нашим телеглядачам. У цій студії зустрінемося вже у понеділок. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.